Незважаючи на те, що позачергову передвиборчу кампанію експерти охрестили двобоєм за спадок Кернеса, достатню активність проявили майже всі кандидати, говорять експерти. Правда, більшість з них обрала для цього соціальні мережі. Проводити вуличні зустрічі дозволили собі не всі, а ось на піар в інтернеті не скупилися. Мені здається, в Харкові ще не було таких діджиталізованих виборів, тому що вкладаються десятки тисяч доларів в рекламу. І це лише те, що ми можемо слідкувати, наприклад, для Фейсбуку та Інстаграму. Тому що нас ще є неконтрольований в цьому плані YouTube та Google, а також взагалі безконтрольний Телеграм, де взагалі щось відслідкувати неможливо, і там інформація шириться дуже-дуже багато, в основному це так звана чорнуха проти кандидатів. У нас є сотні до яких-небудь телеграм-каналів, які можуть це все розповсюджувати. Знайти якось, хто за цим стоїть, хто цими телеграм-каналами займається, мені здається, неможливо. З точки зору законодавства, у нас в Виборчому кодексі немає взагалі жодного слова про соціальні мережі. Поза інтернетом наглядачі та правоохоронці не зафіксували серйозних порушень законодавства. За даними поліції, надійшло 42 повідомлення про події, пов'язані з проведенням позачергових виборів. Три з них – з ознаками кримінального правопорушення. Йдеться про порушення наглядної агітації. Крім цього, наглядачі зафіксували той факт, що основними гравцями та й кандидатами другого ешелону була розпочата завчасна агітація. Але це ніяк не карається законом. Щодо використання адмінресурсу та невеличких брендових подарунків від деяких кандидатів, то поки правоохоронці не знайшли в цьому ознак злочинів. А ось що дійсно робить кампанію унікальною, говорить політолог Юлія Біденко, це відсутність переможця, відомого заздалегідь. Тому другий тур не виключається. Фактично, вперше, починаючи з 2010 року, ми не маємо того кандидата, який був би беззаперечним лідером, який би 100% користувався підтримкою громади, що проявлялася б на виборах. Тобто, незважаючи на те, що топ-кандидатів він зрозумілий, але інтрига виборів все ж таки є. Що для Харкова останніх років було не дуже притаманно, тому що ми завжди мали сильного міського голову, який при цьому вів свою партію до міської ради. Ці вибори позачергові, ми маємо змагання особистості і нема гарантії, що один з кандидатів зможе набрати 50+1% голосів. Крім цього, експерти впевнені, обирати міського голову буде меншість городян. Через пандемію та те, що вибори позачергові, на дільниці прийде менше люду, ніж зазвичай. А навіть минулоріч явка склала менше 40%. Марина Ніколаєва, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.